Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про м'яту духмяну, яку іноді ще називають м'ята яблунева або м'ята круглолиста. Існує близько 100 різновидів м'яти, але людина використовує лише біля 40. М'ята духмяна – багаторічна трав'яниста кореневишна рослина, має приємний ментолово-яблучний аромат. Стебло прямостояче, ребристе, досягає висоти від 40 до 80 см, іноді більше 100. Листки яйцеподібно-довгасті, світло-зелені. Поверхня гофрована, особливо у молодих листків. Досягають до 5 см довжини, іноді більші. Листки опушені із зазубреними краями. Кріпляться листки до стебла супротивно. М'ята духмяна – рослина кореневишна. Її кореневище здатне до швидкого росту. Рослина здатна розповзатися і захоплювати нові території. Цю особливість м'яти духмяної – швидко розповзатися – треба обов'язково враховувати при її висадці у квітнику. М'ята духмяна – досить невибаглива до умов зростання рослина. Вона добре росте як на слабокислих, так і на слаболужних ґрунтах. Надає перевагу добре дренованим і добре зволоженим ґрунтам. М'ята духмяна – рослина світлолюбна. При нестачі світла рослини витягуються і стебла досягають довжини більше метра. М'ята духмяна – морозостійка рослина. За деякими даними, витримує морози до мінус 28 градусів. Цвіте м'ята духмяна з липня по вересень. За сприятливих умов цвітіння продовжується до жовтня. Квіти дрібні, з білим або рожевим віночком, зібрані у колосовидні суцвіття, загострені на кінцях. У складі м'яти духмяної, як і інших видів м'ят, є ефірна олія, яка містить ментол. Завдяки приємному аромату, зумовленому ментолом, м'ята духмяна використовується як пряна рослина. Молоді пагони, листки та квіти м'яти духмяної додають до салатів, соусів, коктейлів, десертів, чаїв. М'ята духмяна – рослина неофіційна. Народна медицина використовує її для покращення апетиту, як жовчогінний засіб, при розладах шлунку, при кольках у кишечнику та як заспокійливий засіб. Зовнішню відвар м'яти духмяної використовують для полоскання ротової порожнини при запаленні ясен, при зубних болях та надання свіжості подиху. Як і інші види м'яти, м'яту духмяну використовують для отримання ефірної олії, яку застосовують у фармації, косметології та харчовій промисловості. А ще м'яту духмяну вирощують як декоративну рослину. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.